З давніх давен люди спостерігали за зірками. Вони слугували орієнтирами і в часі, і в просторі. А завдяки знімкам космічних апаратів та нашій уяві, ми можемо поринути у дивовижну подорож – космічний круїз, під час якого ми завітаємо до планет Сонячної системи та деяких супутників. А мета нашої подорожі – подивитися на звичні нам речі під іншим кутом зору. Яким бачать місяць жителі Австралії? Як рухається Сонце в небі Меркурія? Та яка планета найчастіше буває найближчою до Землі? На ці та інші питання спробуємо знайти відповіді.